Саме ця пісня «Антитіло танцюй» ввійшла до альбому «Сонце», який сьогодні «Антитіла» у 19-й годині представлятимуть у Палаці культури. І до нас прийшов Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла». І от у мене зразу питання до тебе, Тарас. Ти вважаєш себе відомим чи ні? Ну, якоюсь мірою так, звичайно. І якщо... Привіт всім, до речі. Так, з вами Анна Бондарець, я, напевно, забула себе назвати, ну, але все ж таки це не важливо. У мене зразу питання, яке буде звучати на всіх радіостанціях упродовж періоду туру. Чому назва «Сонце»? Тому що сонце – це те, що світить, нас гріє. Це, в першу чергу, асоціація з такою енергією, з теплом, з світлом, з тим, що дає життя і рух вперед. От, власне, в цю платівку «Сонце» ми вклали оцю світло, тепло, таку добру, позитивну енергію. А що очікуєте від туру? Ну, він вже почався. Ми проїхалися, були у Львові, в Тернополі, в Новоград-Волинську, були у Вінниці. Всюди повні зали, всюди реально тепла атмосфера дуже. І от дійсно стається так, як ми собі запланували. Сподіваємось. Люди виходять, в принципі, і заходять з посмішками, але виходять взагалі всі щасливі і дуже добрі. Сподіваємось, Луцьк так само буде щасливим від цього всього. Дуже багато моїх знайомих питали, ну коли вже, ну коли? Кажу, ну, я от всіх від імені гурту «Антитіла» всіх особисто запрошую. Сьогодні о 19:00 там залишилося буквально десяток квиточків. Але думаю, що якщо ви захочете, встигнете їх ще придбати. І це буде дійсно сонячний теплий концерт. Скільки часу ви створювали альбом «Сонце»? Ну, глобально, то починаючи з того, як зробили все красиво, попередню платівку. От як все красиво випустили, почали думати над якимись ідеями, над якимись демками до нового альбому. А безпосередньо вже робота така студійна, напружена йшла, ну, за 3 місяці до релізу. А є улюблена пісня в альбомі або якась така особлива? Ну, наразі найособлива пісня, найособливіша. Пісня – це є «Дунай», яку ми представили, радіопрем'єра якої була 3 тижні тому. Чесно вам зізнаюсь, впродовж того періоду, скільки часу я слухала альбом, «Дунай» мені найбільше запав в серце. Так, вона западає дівчатам в серце. Ага. Взагалі, Тарасе, що слухаєте вдома чи в дорозі? Тишу здебільшого. А в караоке ходите? Ну, не знаю, я не пам'ятаю, коли був. Ні, ну був вимушено один раз у караоке, коли мене запросили в Буковелі. Люди, які приймали, дуже хотіли, щоб я з ними поспівав декілька пісень їх улюблених. От і, ну, я не міг відмовитись, хоча мені це не заставляє великого задоволення. Свято в караоке – це як, ну, не знаю, підміняти хороше вино якимось сурогатом. Угу. Ви добре пам'ятаєте свої тексти, чи ні? Не всі. Не всі. А тут я вас зараз ловлю, у мене є для вас невеличка вікторина. Я вам буду трошки перекручу назву, точніше не назву, а сам рядок з деяких пісень. Потрібно буде вгадати, можливо, що це за... Давайте спробуємо. Ну, давайте. Що, скажімо так, це пісня, і з цієї пісні потрібно назвати стрічку або проспівати її. Перше, що вміє грати Тарас Тополя на гітарі? 2 акорди на баре. Так. Хто як може, так живе. Давайте ми прослухаємо цю частиночку. Запитання номер 2. Найлегший приспів у пісні з альбому. Так. Слухаємо. І ще останнє таке запитання. Не про сім'ю. Антитіла співають у... Не про сім'ю. Не про сім'ю, так. За багатьох піснях співають не про сім'ю. Ні, це така особлива пісня, не про сім'ю. На жаль, не можу я придумати. Ну тоді ні, давайте ні. Разом згадаємо, що ж це таке у нас? Ми? Ну це Скрябіна пісня, це переспів гурту Скрябін, так що в принципі... Це переспів гурту Скрябін, так що в принципі можна мені пробачити, чому я не вгадав, бо автор цих...
рядків не я, покійний Андрій Кузьменко. Ну, але ж погодьтеся, не про сім'ю. Так, згодом. Тарас, твоя дружина також має тур, з яким скоро прибуде до Луцька. Як ви вирішуєте, хто перший піде в тур? Ти чи Оленка? А як же діти? Насправді, на щастя, слава Богу, є кому доглядати за нашими дітьми, коли нас немає. Це наші бабусі, дідусі, без яких ми не вигребли. От, я радий, що у неї тур, я радий, що вона нарешті виїхала в самостійний такий повноцінний тур Україною. Там близько 10 місць у неї, це я зараз прорекламую, в тому числі і в Луцьку вона буде. У нас вже туровий досвід набагато більший. От зараз в студії знаходиться Сергій Вусик, який на цьому, як то кажуть, собаку з'їв. Як робити тури, і я можу похвастатися. Чи, якби, ми пишаємося тим, що Антитіла – це гастролююча команда. Наймасштабніші тури от, посеред інших українських виконавців. Груп особливо, от, я не знаю, в кого ще такі тури масштабні. Цього разу у нас 40 міст, там 36 Україною, ще навіть більше вже, ніж 40, ще 6 міст от в Америці заплановано. Тобто у нас досвід уже є, і ми знаємо, що таке 28 концертів за один місяць дати. А от у Олени все лише починається в такому плані, як гастрольна така системна діяльність, то я за неї дуже радий і дуже хочу, щоб лучани так само підтримали і прийшли до неї на концерт. Друзі, я вам нагадаю, ми зараз спілкуємося з Тарасом Тополою, фронтменом гурту «Антитіла», які сьогодні будуть нам співати, ділитися своїми почуттями о 19-й годині в Палаці культури міста Луцька. Це такий тур на підтримку нового альбому «Сонце». Тарас, у вас таки все-таки творча сім'я. Льоша вже була на Євробаченні, у тебе таких планів поки немає? Поки що немає. Чому? У нас пісні немає. Я вам напишу пісню. От бачите, от саме гірше, що є якби такий підхід. Нема пісні, ну давайте зараз напишемо, тут на колінці десь. От, більшість людей, наприклад, в цьому відборі я спостерігаю, ну там так само немає пісень. Там немає сильних меседжів, там немає чогось такого потужного, яке було б прямо до мурах. От є от намагання, написали пісню, більш-менш підходить для Євробачення, давайте з нею спробуємо. По формі? Так, є непогані композиції. По змісту, по енергії, яка всередині закладена, ну, немає в цьому відборі другої Джамали, якщо ви розумієте, про що я кажу. Так, я розумію, про що. І, власне, поки в «Антитіл» не появиться така композиція, поки ми не будемо готові внутрішньо, серйозно, що ми можемо вийти на... Ми зараз говоримо не просто відбір там в Україні, там ми говоримо про теоретичному, це є геополітичний конкурс з певним меседжем, з певною пропагандою українського і просто, типу, світитися десь там на цих прайм-таймах на СТБ. Піару трошки. Піару, ну, нам це не цікаво. У нас от в цей час йде якраз концертний тур, і нам набагато важливіше приїхати до тих людей, які чекають нас в кожному місці. Повірте, дуже чекають, і їм дуже приємно, що в цьому ми реалізовуємося в цей момент. Все ж таки, ви зараз переглядаєте відбір до Євробачення? Є? Звичайно. Фаворит є? Ну, мені подобається, от, власне, якщо брати чисто по формі, от форма, як співано, як звучить, яка мелодія, то мені подобається пісня виконавця Мел Овлін. От я, мабуть, що проголосую за цю композицію, але, ну, об'єктивно, в принципі, достойні всі 6 фіналістів, мають щось своє, свою родзинку якусь. І я думаю, що, ну, можуть достойно представити. А як ви взагалі ставитесь до таких вокальних конкурсів, не тільки Євробачення, а й взагалі в Україні, різні талант-шоу, наприклад? Ну, Євробачення – це з половини вокальний конкурс, з половини – це є конкурс образів, меседжів і, власне, знову повторюсь, це є геополітична арена. Як би хотіли, то усвідомлювали, то чи не усвідомлювали всі, хто туди подається. А в принципі, до всіх конкурсів ставлюсь позитивно, особливо в Україні, у нас дуже співоча нація, у нас за кожним столом, за кожним застіллям співають пісні, іноді так, що набагато крутіше, ніж багато-багато артистів, які є на великій сцені. Тому український народ потрібно спонукати цими конкурсами, проявляти себе музично. І, на щастя, бачите, у нас вже і різні вокальні талант-шоу є, і інтернет є, в якому ти можеш показати себе. Тобто для всіх талановитих людей є можливість вже проявити себе і вийти на Олімп. Ви ж свого часу також брали участь у вокальному шоу «Шансі», так. Якщо я не помиляюсь. Воно щось дало, якийсь поштовх? Ну, звичайно, це була така сходинка певна. Після «Шансу» про «Антитіла» дізналася вперше в
Це був прайм-тайм на телеканалі Інтер в неділю. Це була величезна аудиторія людей. І, звичайно, нас почули. Це не була слава, яка впала на голову, далеко. Не те, абсолютно, тому що через тиждень була нова програма, і нові були якісь вже зв'язки там. От, на час, знаєш, зірка на годину. От, але ну, нам вдалося в тому числі і з того такого маленького поштовху, такого спалаху, розвинути це в те, що ми маємо зараз. Тарасе, ви закінчували Академію внутрішніх справ, так. Правда ж? Чому все ж таки з такої серйозної сфери перейти у сферу бізнесу, у сферу музики? Ну, бо мене тягнуло завжди до музики. Я не міг не займатися музикою. Все моє життя в цьому. А зараз? Ну, добре, не скажу, скажу так, а через 10 років ви бачите антитіла як? В Емблі збираю. Це чудово, коли є такі плани. Ну, все ж таки, найближчі плани по закінченню туру. Відпочинок чи, можливо, запис нового альбому? Ну, давайте я ще розкажу, що таке тур «Сонце», власне, що він собою являє. Це великий концерт в кожному місті більше 2 годин, в якому звучать, звичайно, що пісні з альбому «Сонце». Це і «Танцюй», яка грала щойно в ефірі, і пісня «Одинак», і переспів «Люди, кораблі», і пісня «Дунай», про яку я так само згадував, і «Лав», і «Два акорди», все це щойно звучало. І «Фари». І «Фари» такими уривками в ефірі, я думаю, що ще сьогодні прозвучить повноцінно. Це, от, власне, цих 9 пісень ми представляємо. Крім того, ми граємо пісні з попередніх альбомів. Ті всі, які чекаєте, які хочете, які знаєте. Так що приходьте, це буде великий концерт з хорошим світлом, зі звуком, з відеоекраном. Ми запакувались гарно для того, щоб всі, хто прийде, отримали гарні емоції. Оце наш такий найближчий графік на березень. 28 концертів у березні у нас, потім ще декілька концертів у квітні. І фінал у травні, 25 травня ми в Києві ставимо велику таку жирну крапку на вертолітній площадці в центрі Києва у Пленейр. Очікуємо 5000 людей, лучан так само запрошуємо. Плануйте собі графік, антитіла фіналізують тур «Сонце» великим шоу в себе в рідному місті в столиці. Це найближче. А потім починається фестивальний сезон. Так, на Бандерштат приїдете. Ну, поки ну, йдуть перемовини. Я сподіваюся, що ми ще раз влітку зустрінемось. Ну, найближче місце, де зустрітися, сьогодні о 19:00. Ну, це звичайно. Ще раз усіх запрошуємо. Це буде концерт на підтримку альбому «Сонце». Ще таке запитання. У антитіл це така фішка співати все українською мовою, оскільки я знаю, що російськомовних, англомовних пісень, в принципі, майже ж немає. Майже немає, є там декілька штук у нас. Ну, останній альбом, точніше, крайній альбом «Сонце». От останнім буває лише подих, мені здається. І оцей крайній альбом «Сонце», він виключно українським, в тому числі з ідеологічних міркувань. Вибачте, ми живемо 3 роки вже в такій реальності, де українська потребує підтримки, і публічні люди такі, як ми, мусимо співати українською, говорити українською, бо це наше майбутнє, це наша стратегічна якби, зброя, інформаційна в тому числі. Саме тому от альбом «Сонце» україномовний. А ще нам органічно співати українською мовою. Я мислю українською мовою. І, в принципі, як кажуть люди, непогано можу складати рими українською мовою, вживати метафори, епітети. І тому антитіла українські. У мене ще таке запитання, точніше 3 запитання. Якщо напій, то? Вино, однозначно. Якщо наркотик? Сухе червоне вино. Якщо що? Якщо наркотик, то кохання. Це, мені здається, так передбачено було. Якщо страва, то? То гостра. Гостра, чудово. Ще раз хочу почути запрошення від вас, Тарасе, на ваш концерт. Боже, вже стільки разів запросив, мені ще раз, мені ж якось незручно вже. Я Тарас Тополя, гурт «Антитіла». Запрошуємо всіх лучан сьогодні о 19:00 в будинок культури. Ми привезли «Сонце». Новий наш альбом. Приходьте, буде гаряче. І насправді, ну, майже вже квитків не залишилося. Весь сучасний молодіжний модний Луцьк збирається з нами сьогодні. І долучайтеся, будьте в тренді. На завершення такої чудової розмови послухаємо «Флайзу» та «Антитіла» твоє. Тарасе, скажете щось про? О, ну це дуже талановитий гурт зі своєю історією. Вже фактично, якщо кажуть Луцьк, у мене одразу згадую «Флайза». У мене асоціюються вони з вашим містом. Ну і в принципі я дуже радий, що з року в рік вони радують своєю позитивною музикою не лише лучан, а всю Україну.
Зрозуміло, ми сьогодні спілкувалися з фронтменом гурту «Антитіла» Тарасом Тополою. Усіх закликаємо сьогодні пройти о 19-й годині в Палац культури міста Луцька на концерт на підтримку альбому «Сонце». І усіх будемо раді бачити. Знаєте, мені здається, це буде не тільки концерт, це буде розмова просто з хорошими і талановитими музикантами. А, ну і завжди у нас після концертів, я хочу звернути увагу, після концертів завжди є автограф-сесія. Всі, хто захоче, матимуть змогу сфотографуватися. Ну, тому усі біжіть сьогодні о 19-й годині. Триває радіомікс на наших хвилях, 12 година 27 хвилин. Залишайтесь на радіо Луцьк.